Щойно авто виїжджає із салону, одразу втрачає у вартості до 10% і щороку дешевше ще на кілька процентів. Дилери пояснюють, усе через те, що закінчується гарантійне обслуговування транспорту. Тож за ремонт потриманих машин доводиться викладати із власних кишень. Скажімо, заміна гальм обійдеться до 200 гривень. Рейки керма – аж 2000. Якщо є машина антикваса, значить, хтось на ньому їздив хоч немного, значить, хтось його вже покупав, хтось його обкатував, тобто хтось сидів, і там є питання, там, був ДТП, не був ДТП, он може бути перекручен мотор, може бути там ще якісь там проблемні дефекти, наприклад. Втім, якщо ви таки зважитесь сісти у потримане авто, маєте кілька варіантів, де його придбати. Можна через інтернет-аукціони чи оголошення у пресі. Зазвичай там машини виставляють на продаж безпосередні власники. А ще можна звернутися до перекупників. Втім, перед укладанням угоди потрібно обов'язково перевірити, чи не перебуває автомобіль у розшуку. До того ж, із господарями можна поторгуватися і взяти машину дешевше. Хоча зекономити вдасться не завжди. Бувають випадки, коли люди продають свій автомобіль дуже терміново. І якщо перекупник не забрав цей автомобіль, то дуже вигідно буде його купити через інтернет-сайт. Однак перекупники тримають приблизно однакові ціни, і всі люди, які продають свої автомобілі, також орієнтуються на ці ціни. Однак, якщо пощастить, вам продадуть машину аж на 30 або навіть 50% дешевше, ніж вона коштувала у салоні. Це, зокрема, стосується автомобілів, яким від 5 до 8 років.